30 січня 2018 року, коли ми звернулися до міста Миколаєва, слухається цивільна справа за позовом прокурора Кривого району міста Миколаєва в інтересах Державного суду Миколаївської обласної державної адміністрації та Державного підприємства «Миколаївське лісове господарство» Миколаївської ради Миколаєва Руслана В'ячеславовича, Пелікаса Олексія Олександровича, Бабенка Віталія Анатолійовича за участю третіх осіб пересумку реєстраційної служби Миколаївського міського управління юстиції Миколаївської області про визнання незаконним та скасування рішень міськради, визнання недійсним договору купівлі-продажу, визнання недійсним держакту, скасування запису та інше. Прошу секретаря відповісти, хто з'явився. Засідання з'явився прокурор Миколаївського міського прокуратури номер 2 Корзунка Сергійович, представник відповідача Бабенко та Анатолійовича Бортюк Руслан Олегович. Судове засідання не з'явились представники позивачів Миколаївської держадміністрації, Державне підприємство Миколаївського лісового господарства та представники відповідача Миколаївської міської ради, відповідачі Миколаїв Руслан Вячеславович, Пелікас Олексій Олександрович, Бабенко Віталій Анатолійович, представник третьої особи реєстраційної служби Миколаївського університету Миколаївської області та третя особа пересунку Руслан Вікторович, проте від представника Державного підприємства Миколаївського лісового господарства та від представника відповідача Миколаївської міської ради, від третьої особи пересунку Руслана Вікторовича Мандрева справи наявні заяви про розгляд справи у їх відсутність. Від представника третьої особи реєстраційної служби Миколаївської, точніше, від представника головного територіального управління юстиції Миколаївської області матеріалах справи наявна заява про те, що структурний підрозділ реєстраційна служба Миколаївської міської управління юстиції ліквідовано. Інші учасники процесу були повідомлені належним чином про часті місця судового засідання. Проте на сьогодні від сторін заяв про відкладення розгляду справи не надходили, тому причини наявки суду не відомі. Зрозуміло. Тобто відомо про те, що по справі проводиться фіксація судового засідання розгляду записаної пристрою. Також суд доводить до відома учасників справи про те, що 15 грудня 2017 року набрав чинності закон номер 2147-3/8 від 3 жовтня 2017 року, яким цивільним процесуальним кодексом України виправлені вимоги редакції, у зв'язку з чим по справам даної категорії є необхідне проведення підготовчого судового засідання. У зв'язку з цим суд з'ясовує думку учасників процесу, чи можливо проводити підготовче засідання у відсутність тих осіб, які не з'явилися. Карунка покликає. Якраз особи повідомлені важливим чином подати учасників судового. Відносно Пелікаса, відповідача матеріал справи немає даних про те, що він отримав. За таких обставин, які не повідомити Пелікаса, відповідача повідомлення. Проєдаційно не класти, так? Ну, оскільки особа не повідомлена, то таким чином може бути порушення її права і подальшому може бути включена поліційна скарга. Так це ж ти вважає поліційну відкласти, все правильно? Так, тому що чисто. Думка представника відповідача Бабенка. Я погоджуюсь з думкою прокурора, оскільки, в общем-то, є певні підстави, передбачені пунктом 1 частини 2 статті 223 Цивільного процесуального кодексу, нинішнього, який дає підставу та відкладення розгляду суду справи в зв'язку з неявкою та відсутністю даних про повідомлення учасника процесу, що надає право про суду про відкладення даного розгляду справи в відповідності до зазначених процесуальних підстав. З метою повторного виклику тих осіб, яких не з'явилися. Судове засідання закінчено.